У традиціях кожного етносу є щось неповторне. В Україні, серед іншого, це писанка. Її орнаменти зберігаються у музеях, а пам'ятники великодньому яйцю є по всій Україні. Попри активні процеси урбанізації та глобалізації, варто намагатися зберегти давню традицію розпису великодніх яєць. Аби діти не звикали до готових магазинних наліпок, у Домі мистецтв організували мистецьку виставку та майстер-клас. Далі Анастасія Фесюра. Виставка напередодні Великодня – традиція Дніпропетровського будинку мистецтв. Ця вже четверта. 800 робіт майстрів із 16 регіонів України – це писанки, дряпанки, шкрябанки, мальованки та потрібні для них серветки, тарілки та плетені кошики. А от цільова аудиторія акції «Створи свою писанку до Великодня» цього разу дещо інша. Ми запросили і маленьких дітей, дітей з 7 переселенців з Донбасу, що живуть у модульному містечку, дітей воїнів АТО із нашого міста, і запросили студентську молодь. Тобто тих людей, які виростуть і повинні знати традицію українського народу. Навчали дітей традиційній техніці розпису справжні народні майстри. А серед учнів ми зустріли багатодітну родину Горінових. Батько 5 дітей, демобілізований боєць, який одужав після множинної контузії, подібні зустрічі підтримує від душі. Зачем вони важні? Для того, що це як прививка. Прививка доброго для нашого покоління. Розвиває тільки хороші качества в чоловіку. В ребенке в целом. Бабушка не учила нас воском, там, перьями и тому подобное. Я хочу, чтобы они этому научились, чтобы они это увидели. И может потом в следующем году на Пасху или даже в этом году они уже это все сделали вот дома, чтобы это было не только разноцветные яйца с наклейками, но чтобы это было что-то нарисовано. Может, пускай это будет по-детски, пускай оно это будет с душой, с добротой. Вот как-то вот так. Їхня донька Софійка тепер знає, що хоче зробити на наступний Великдень. Узори нарисувати. Разукрасить его красиво и сделать его красивым. И подарить маме и папе. Однак створювати свої писанки, а вже ж поспішають саме дівчата. Хлопців серед присутніх небагато. Чоловіки ж і хотіли б спробувати створити писанку, та бідкаються. Руки до таких тендітних речей, як писачок, не звикли. У мене руки грубі. Ну, я не знаю. Воно хрупке таке. Син сказав, що я не вмію. І у мене діла, у нього куча діл, він дуже-дуже зайнят, тому... Папа сказал, что он кроме автомата ничего больше в руках держать не умеет, и ребенка, поэтому. Бокову частину писачка, ось так, бокову частиночку. Тримаємо так, як ми тримаємо ручку, коли пишемо. Не ось так тримаємо, так? А поближче сюди. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.